Солодка порічка, що росте по річках. У Дніпрі пройшов благодійний концерт, на якому збирали гроші для ЗСУ. Що потрібно українським оборонцям, хто співав та як зустрічали виконавця, розповість наша Ніколь Савченко. Порічка в пустій кімнаті. Погляд. Зал з перших рядків підхопив пісні, що підкорюють українські чарти. У перших рядах була й Лідія. На концерті, як так, жінка вперше. Прийшла добре провести час, підтримати молодого виконавця та задонатити на нашу армію. Ходимо з донькою, зі старшою, з молодшою, виключно на українських виконавців, на українські концерти, тому що потрібно підтримувати Україну, наших виконавців. Тим паче зараз в такий нелегкий для нас всіх час. Звісно, долучуся до благодійної акції, на автівки нашим хлопцям, нашим захисникам, завдяки яким ми зараз тут знаходимося, радіємо життю. Звісно, долучуся, долучаюсь постійно. Будемо далі ходити і підтримувати українське. На концерт Лідію привела її старша донька. Дівчина говорить, такі концерти зараз як ніколи потрібні. Я думаю, що звичайно на часі, тому що зараз багато українських артистів проводить саме благодійні концерти і допомагає нашій армії. Тому я думаю, що так. І людям теж потрібно відволіктися від війни, від всього цього. Тому я думаю, що так. Та на концерті не лише відпочивали, а й долучалися до доброї справи. Збирали кошти на автівки для ЗСУ. Одну машину ми відправили, другу от-от доремонтується, має відправлятися. На третю ми вже майже дозбирали. Маємо відправляти мавіки, шукаємо дрони. От сьогодні шукаємо, десь на днях мають бути вони. Відправляли бронежилет, відправляли просто знайомий, от така ж треба бронежилет. Ми зібрали просто на аукціоні якомусь, на одному концерті відправили різні рації. Тому стараємося максимально підтримувати. Частину з вирученого на концерті у Дніпрі команда «Як так» теж відправить на потреби наших бійців. А ще відсоток з мерчу та всі кошти з аукціону маленьких гітар – укулеле. Тут є магнітики та значки з українською символікою, з головом, з прапором. Тут є маленький прапор України, великий дуже, також гарний, з пшеницею. Рухаючись наліво, можете побачити тут футболки з українською символікою, з гербами, з колосками. Дуже гарні, дуже класні футболочки. Вирішила купити стікерпак, і я не знала, що я учасник благодійній акції. Я вважаю, що це дуже круто насамперед, тому що я купую для себе його, але іде якась користь і нашій армії, нашим ЗСУ. І я вважаю, що це дуже-дуже-дуже круто. Співак «Як так» до Дніпра приїхав вперше. Це його й перший великий сольний концерт. Говорить, наше місто гарне та романтичне. Та й дніпряни теж зустріли артиста тепло. Я тобі бажаю, щоб твоє життя було таке солодке, як ці сокерки. Всього концерт «Як так» зібрав кілька сотень людей – дніпрян та гостей міста. Всі – поціновувачі сучасної української музики. Стараюся свою творчість якось витіснити всю російську музику з наших чартів, щоб вважаю, що це дуже велика цінність нашої культури, наша музика. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».